Томас Стернз Еліот. Порожні люди. Міста Курц. Він умер. Шелях для старого Гая. 1. Ми люди порожні, спустошені люди. Соломою випхані, купчимось, і мозки солом'яні хилим, як шелести. Шепоти наші тихенько й подібно тріщать шарудінням безсилим, як вітер в сухій ковелі, як лапки щурів на побитому склі у нашій коморі. Цей контур без форми, без кольору тінь, сила збезвладнена, жести без рухів. О, ті, що увійшли з відкритим поглядом у сонне царство смерти, згадайте нас, але обов'язково небесловесні душі пригадайте, спустошених і випханих людей. 2. Я не відважусь зустріти очі в снах. У приспаному царстві смерти їх тут немає. Тут за очі править блиск сонця на пощербленій колонії. Там дерево хитається, і голос там виникає з вітровіння, і ще величніший та дальший, аніж зоря у небі голім. Дозволь мені не наближатись у соннім королівстві смерті. Дозволь, я збережуся і збережу всі машкари свої. Ці шкіри і щура та крука, і схрещені кістки, пересторогу, щоб вестися, як вітер в полі, не наближатися. Ми зустрілись не востаннє у царстві присмерку. 3. Країно мертва, кактусовий краю, де ідоли камінні підвелися, щоб прийняти моління із долоней умерця. Вгорі зоря вмирає миготливо. Чи виглядає все подібно у іншім королівстві смерті? Прокидаємося самотньо, в годину, коли тіла нам проймає чулість. Уста поцілунків прагнуть та мають складати моління каменю. 4. Очі не тут. Тут немає очей. В долині, де гинуть зорі. В порожній долині зламані щелепі королівства наших минулих. В останньому з місць зустрічей ми зійдемося, притишуючи кроки. Там, де потоки струмують швидкоплинно. Невидющі, доки очі в нас не воскреснуть, як одвічна зоря чи троянда зі ста полюстками. В королівстві присмерку й смерти єдина надія порожніх людей. 5. Обтанцюймо кактус колом. Кактус колом, кактус колом. Обтанцюймо кактус колом о 5-й годині ранку. Між думкою та дійсністю, між наміром та дією падає тінь. Це ж бо царство твоє, між задумом і твором, між почуттям та відгуком падає тінь. Життя отаке довге між бажанням і спазмом, між можливістю та існуванням, поміж суттю та між приниженням падає тінь до королівство твоє. Для тебе життя, для тебе то світ кінчається саме так. Світ кінчається саме так. Світ кінчається саме так. Не вибухом, а вищанням.